Багато хто з вас чув про гірчика і про те, як він розказує про рівні, і багато в кого задається питання, чи вони взагалі працюють, як їх адаптувати на криптовалюті. Перевага в тому, що я проходив в нього навчання і особисто працював з ним. І також я торгую крипту вже багато років, і я розумію, в яких випадках його рівні реально працюють і коли ні. Тому дивіться, друзі, дуже уважно, тому що я покажу, які з рівнів гірчика реально працюють в криптовалюті, і які рівні, про які він ніде на уроках не розказує, але вони є теж дуже сильні і класні, і я раджу їх використовувати. Перше, друзі, це відео не є критика гірчика, це відео про те, що реально ви можете використати. Я не займаюся критикою інших людей, тому якщо ви хочете щось детальніше про нього дізнатися, я єдине тільки особисто можу сказати. Друге, психологічні поради, які він дає, їх точно варто використовувати, і ми їх так само даємо нашим студентам. Щодо рівнів. Перші рівні, про які гірчик найчастіше говорить, це є свінгові хаї лої. Він часто може їх називати історичні і тому подібне. Як вони виглядають? Навіть от вам по ріплу приклад історичних рівнів, це от місця, від яких ціна в якийсь доволі давний час тому відбувалася. Бачите, це, наприклад, 3.40, це є сильний рівень. 3, наприклад, оцей нижній рівень, 1.76. Чи перед цим, наприклад, ось оцей рівень 1.89. Це є історичні рівні, від яких часто відбувався злом тренду. Вони насправді класні, за ними треба дивитися. Єдине, що якщо ви замітили, що ціна не відбилася прямо від рівня 1 в 1, копійку в копійку, вона таки пролетіла. Тому я чуть пізніше в другій частині відео розкажу декілька нюансів, на які варто звертати увагу, навіть якщо ви використовуєте рівні. Другий тип рівня, про який говорить гірчик, це є часто зеркальні. Що це таке зеркальні? Це от вам приклад тут. Ціна, бачите, відбивалася вверх, потім пробила вниз, і це місце стало зоною супротиву. Насправді, на великих часових періодах це так доволі дуже часто відбувається, коли ціна виходить з якогось об'єму. Ми з командою, крім рівнів, також будуємо профіль об'єму в таких місцях. І коли ціна виходить з профіля об'єму, дуже часто зона нижня межа чи верхня межа виступає сильною підтримкою і супротивом. Тобто ця штука, вона може бути як на менших, так і на більших часових періодах. От вам, наприклад, ось тут у нас був боковик, в якому ціна була доволі довгий період часу. Що ціна виходить з нього, бачите, тестує і далі робить хвилю росту. Тому зеркальні зони, вони працюють і вони є. Але замітьте, якщо б ви побудували тут по рівню, от прямо по рівню, по вершинці, що би відбулося, правильно, вас би глибоко винесли. Також, бачите, ціна дійшла аж до value high. Ми поговоримо про профіль об'єму чуть пізніше. Третій тип рівнів, про який гірчик часто говорить, це є лімітні. Що таке лімітні? Це коли ціна прям ідеально відбивається від якогось рівня. Тобто тут є якийсь рівень, і ціна підходить, і прям копійочка в копійочку від нього відбувається. Зараз така штука дуже рідкість, і воно взагалі в крипті менше працює. Чому? Тому що ось такі лімітні рівні, вони більше працюють в скальпінгу, наприклад, на NASDAQ і тому подібне. Бо там лімітка може стояти, і ціна може від неї, наприклад, півдня відбиватися. А в криптовалюті, через те, що дуже багато трейдів ви будете тримати днями, тижнями, то цю лімітку, вона може бути всередині боковика, її можуть розпиляти, ще щось. Тому, скажу чесно, лімітні рівні я вже більше не використовую. Раніше в крипті лімітні рівні були, і ви могли відкрити книгу заявок, от DOM, Depth of Market, і там, бачите, от була велика лімітка, ціна могла від неї відбиватися, наприклад, там купу разів. Потім пробити, і ще це місце могло стати сильною зоною супротиву. Але маркетоси ж теж не дурні, вони бачать, що багато людей почало це використовувати, і вони почали просто розмивати їх і зараз їх використати. Це щось на грані фантастики. Є рівні, про які гірчик ніколи не давав, і це по факту наші напрацювання, з якими я хочу зараз поділитися, щоб ви їх використовували. Вони будуть найкрутіше відпрацьовувати на криптовалюті і на інших ф'ючерсних ринках, таких як NASDAQ, золото і тому подібне. Перед тим, друзі, як ми підемо до них, гарно маю новину. Ті, кому з вас буде цікаво більш детальніше дізнатися, як ми використовуємо ці рівні, які стратегії використовуємо, де заходимо, де виходимо. Ми підготували PDF-файл, де все наглядно описано і показано. Тому під відео буде спеціальна форма, заповнюйте її і отримайте доступ до цього файлу прямо зараз. Які ж рівні гірчик не розказував, а я рекомендую вам звертати увагу, особливо в криптовалюті. Це є рівні по профілю об'єму. Тому що профіль об'єму чим класний, крипта дає доступ до всіх даних. І є всі об'єми. В профілі об'єму у нас буде три основні зони, на які ми будемо звертати увагу. Перше, це є, звісно, що value RLO і value high. От давайте по біточку подивимося, як воно буде виглядати. Тобто є спеціальний індикатор, профіль об'єму, бачите, от профіль об'єму, ви його будуєте і пух.
Бачите, він вам показує темно-синенький, це є зона value. У нас є детальне відео по профілю об'єму, ми додамо його в описі, ви зможете подивитися. І прошу поставити прямо зараз лайк, підписатися. Тобто верхня полосочка, бачите, ось оця верхня полосочка, це є value area high. Це є верхня межа діапазону цінності. В цьому діапазоні, в самій value, це є зона цінності, де проторговується 70% всього об'єму. І дуже часто, особливо на більших часових періодах, таких як 4 годинка, 2, 12 годинка, value area high і value area low може виступати гарною зоною супротиву чи підтримки. Особливо, якщо у вас, наприклад, падаючий тренд, то в падаючому тренді value area high може виступати сильною зоною. Найкраще це працює як підтвердження по тренду, бо проти тренду дуже часто оці value можуть розпилювати. От, наприклад, навіть ось отут, бачите, от такий самий боковик, бачите, ціна ідеально тестує value area low, це нижня межа діапазону цінності. І від нього валить дуже красиво. Чи от вам боковик те саме. Давайте подивимося. Бачите, під value area low просто ідеально відбивалися і зробили який красивий вихід. Скажу чесно, цей профіль об'єму мені дуже подобається, навіть більше, ніж рівні в деяких місцях. Value area low і value area high ми проговорили. Наступний це є POC. POC – це є основний концентрований об'єм боковика. Тобто, бачите, наприклад, ось тут POC прям ідеально відпрацював як супротив, а потім, не добили, скажу чесно, бачите, чуть не добили до нього, майже він так само і виступив сильною зоною супротиву. Що таке цей POC? Якщо дуже коротко, це місце, де проторговано найбільше об'єму. І дуже рекомендую перше його дивитися на більшому часовому періоді, це як тут, бачите, 4 годинка. Ціна в боковику, бачите, весь боковик 37 днів. Тобто, чим більший боковик, тим краще. Наступне, звертайте увагу на форму цього профіля об'єму. Бо є профілі об'єму, якщо ви бачите, ось такий гостренький, а є ось такий більш тупенький. Тобто, бувають такі профілі об'єму, де вони дуже-дуже отакі пологі. В таких випадках оті поки будуть дуже погано відпрацьовувати. POC з англійської Point of Control, тобто зона основного об'єму. Чим гостріше, тим зазвичай він краще відпрацьовує. І тут от вам ціна, бачите, перебила POC, і від нього, бачите, як полетіла. А потім, от вам, бачите, value area low стала основною зоною супротиву. Тому звертайте увагу на них. Вони дуже класні, особливо на бітку, ефіру. Наступні ще 2 моменти по профілю об'єму, на які варто звертати. Їх можна дивитися виключно на більших часових періодах. Це називається зона великого об'єму, зона низького об'єму. З англійської це буде high, H, бачите, це буква H, volume, not. Це є зона великого об'єму. Ви їх часто будете бачити ось отут збоку, але ще раз, їх треба дивитися тільки на більших часових періодах. Там денний, 3-денний, тижневий. Ось такі зони профілю об'єму, вони часто теж можуть виступати з сильними зонами і підтримками і супротиву. От, наприклад, як ось отут. І ще на що варто звертати увагу, це є зона низького об'єму, low volume node. Дуже часто ціна чогось тестує ці всі об'єми і проходить. Друзі, нагадую, що треба скачати PDF-ку, тому що є багато нюансів, щоб ви нічого не губили, посилання в описі. І йдемо до наступного інструменту, який варто використовувати, це є VWAP. Чим VWAP класний і що це за індикатор? VWAP вам показує розподіл об'єму в динаміці. На відміну від профілю об'єму, він показує прямо по кожному рівню, по кожному кластеру. VWAP, на відмінно від профіля об'єму, він показує розподіл об'єму. І що VWAP ще має? VWAP має дуже круті штуки. Перше, він має сам центр, бачите, оця синя лінія, це є сам VWAP, це є середньозважена ціна. Друге, що він має, це є девіація. От вам зараз покажу одну картинку. VWAP профілю об'єму, це ось оця штука, вона показує, де розподілився один об'єм. А VWAP, він використовує таку спеціальну штуку, це є Standard Deviation, це зі статистики, я не буду зараз в глибину залізати, але він показує, де і як розподіляється основний об'єм. До мінус першої девіації проторговано 68% об'єму. Від другої до другої 95% об'єму. І як ми це використовуємо? Ось цей VWAP, оцю штучку, ви її просто перевертаєте, тобто берете її, перевертаєте, і вона вам показує межі, де проторговано всього лише, наприклад, 2,5% об'єму. Чого це важливо? Тому що чисто статистично ви повинні розуміти, що, от, наприклад, ось тут, оця лінія, це є 2,5 девіація. Вище неї
проторгованого всього лише 2,5% об'єму. Це означає, якщо ви будете шукати там угоду, наприклад, на повернення в буклик, ймовірність виходу дуже низька. Тобто там ймовірність виходу 10-15%. І якщо ви там шукаєте трейд, наприклад, на падіння, як в цьому випадку, ймовірність заробити буде дуже багато. Ця штука найкраще працює, оці девіації, коли ціна в боковику. Тому що в боковику іноді стоїть питання, коли краще відторговувати. І скажу вам чесно, що найкраще, що в боковику може бути, це є VWAP. Плюс, чому ще перевага VWAP? Він може вам показувати ритм ринку, по якому ходить ціна. От, наприклад, тут, бачите, оця лінія, це є перша девіація, це є півторачка. Бачите, от вам від півторачки, як ціна гарно відбивалась. Також VWAP можна використовувати як індикатор для продовження по тренду. Ті, хто з вас дивився дуже багато моїх аналітик, коли я казав, що біткоін буде падати, і я відмічав там ключову зону 96, 97, казав, може, чуть розпиляють, навіть 100 дадуть, але я дуже часто показував ось цю ключову зону. І звідки я її брав? Бо це було суміш факторів. Це, бачите, по профілю об'єму, зона низького об'єму. Друге, це був VWAP і межа боковика. VWAP часто, коли є сильний тренд, може виступити сильною зоною підтримки і супротиву. От вам приклад, друзі. Бачите, як ціна ідеально відтестила VWAP-чик, і що далі зробила? Ну і полилося дуже красиво вниз. Сам VWAP, от саме центральне значення, його найкраще використовувати як продовження по тренду. Зрозумійте одну штуку, що не завжди ціна відтестує VWAP, тому ставтеся до нього як до ключового місця, але може бути таке, що він не відпрацює. І в ідеалі, коли VWAP співпадає з якимись місцями. Скажу чесно, от вам інша монетка Litecoin, бачите, тут є вершинка плюс VWAP. Я скажу чесно, я чекав, що вони дійдуть до VWAP, але цього разу не дійшли. В такому випадку воно в рази крутіше буде працювати. І ще один варіант, по якому можна використовувати, будувати рівні, про які Герчик ніколи не розказав, бо він ніколи цей індикатор не використовував. Ви можете заходити на спеціальні сервіси, де показують дані по відкритому інтересу, і дивитися, де заходить дуже багато відкритого інтересу, і відмічати їх. Чому так? Часто бувають такі штуки, що от місця, де заходить велика кількість відкритого інтересу, може виступати хорошими зонами підтримки і супротиву. Але до них я би радив ставитися не як до рівнів, а як до саме зон супротиву і підтримки. От вам приклад по ефіру. Бачите, зайшло купа інтересу. А скільки зайшло? Якщо ми подивимося в контрактах, це є 329 тисяч. Якщо ви помножите на середню ціну, це є майже $1 мільярд. Це є багато для ефіру. Ну, от вам інший приклад по лайткоїну. Бачите, по лайткоїну заходить купа інтересу. От вам чух. Що ціна робить? Тестує його. Ну і звітом наш лайткоін падає на цілих 27%. Щодо Герчика, друзі, я просто підсумую. Сильні рівні, вони в крипті мають значення, за ними точно треба дивитися. Але пам'ятайте, що ціна їх може не добити, перебити, іноді може ідеально прям відійти. І тут важливо мати ще локальні підтвердження, які ви будете використовувати, щоб брати трейд. Бо відкрити трейд зразу, бо там є якийсь рівень, не варто. Щодо його рівнів, вони набагато краще підходять на NASDAQ, на акціях, тому подібне, бо там набагато більша активність за менший період часу. Там є сесії, вони реально навалюють дуже швидко за маленький проміжок часу. Але крипта – це точно інший звір. І тут щиро рекомендую вивчати профіль об'єму, відкритий інтерес і VWAP. Саме тому я зараз підготував для вас дуже круте відео, яке об'єднує всі ці індикатори в одне місце і показує вам наші стратегії, які ви можете використовувати, які ідеально підходять для криптовалюти. Тому дивіться це відео. До зустрічі!